І так, пацани, блядь, на часах. На часах, сейчас дивимося скільки. 3:03 б'є, мать. Мені, блядь, скоро йти на роботу. Буквально через 4 часа мені даже вставати. Тут до моє тіло під'їхало. Ігор! Ігор, блядь, не храпи, ти заїбав. Як ви бачите, йому похуй. Борюся вже з цим, блядь, 1,5 часа, нахуй.